Учасниця потрібної ДТП на Клочківській була на Євроблясі з іменними номерами, що до машини не відносяться. За це лейтенант лейтенанті поліції, працівниці одного з райвідділів Харкова, загрожує адмінвідповідальність. У момент ДТП Керменичка оперативних завдань не виконувала, повідомив речник прокурора області Дмитро Чубенко. Аварія сталася вранці 26 січня. За даними ЗМІ, за кермом БМВ була працівниця облуправління Нацполіції Ірина Путніна. У прес-службі прокоментували, що водій яка була твереза і розпочали службове розслідування Попередньо 36-річна жінка не впоралася з кермуванням і виїхала на зустрічку, де зіштовхнулася з ВАЗом та Фольксваген-транспортер. Усі троє водіїв та пасажир Жигулів відбулися забоями. Серйозних травм наразі не встановлено. Відповідно до закону, кримінальне провадження порушиться в тій ситуації, коли. Один з учасників ДТП отримав щонайменше середньої тяжкості тілесні ушкодження. В такій ситуації йде адміністративний розгляд цієї ситуації для встановлення винувацій ДТП та встановлення відповідальності.